Малий та середній бізнес дуже залежить від підтримки місцевої влади. Про це говорили організатори заходу. Якщо допомога великому бізнесу – це в основному законодавчі зміни, то робота з дрібними підприємцями вимагає іншого підходу. Наприкінці 2016 року облдержадміністрації була розроблена програма з підтримки малого та середнього бізнесу. На її виконання з обласного бюджету передбачалось 2 мільйони гривень. За рік її дії підтримка, за словами представників обласної влади, була суттєвою. Підсумками 2017 року Миколаївська область щодо фінансування підтримки і відшкодування відсоткових ставок є абсолютний лідер серед всіх обласних бюджетів. Більше того скажу, багато спробували запустити подібну ініціативу у себе в регіонах, але в силу тих чи інших обставин вони не змогли деякі навіть приступити до її реалізації. Як вважають підприємці, у місцевого самоврядування насправді небагато інструментів впливу на розвиток економіки. Серед них і цільові програми, які приймаються раз на 2 роки. Програма підтримки підприємництва, що діє зараз, готувалась економістами та підприємцями разом. Насправді, це, напевно, вперше за тривалий час процес підготовки програми був відкритим. Було загалом 5-6 зборів з підприємцями, з організаціями, зі структурами підтримки підприємництва. Тобто, фактично, рекомендації до цієї програми вносило достатньо широке коло підприємницької громадськості. Ще одну програму презентували в рамках хабу. Йдеться про матеріальну допомогу на відкриття власної справи для учасників АТО. Унікальність цієї програми в тому, що вона вперше реалізується в Україні, де учасники АТО на конкурсній основі зможуть від обласної адміністрації отримувати допомогу на відкриття власної справи до 50 тисяч гривень. Безумовно, це не йде мова про роздачу всім направо-наліво грошей, а саме тим, хто вже чогось досяг. Безпосередньо проект «Інвестиційний кластер», регіональний інвестиційний хаб реалізовуватиметься за рахунок коштів державного бюджету, отриманих від ЄС у рамках виконання угоди про фінансування програми підтримки секторальної політики, розрахований на 3 роки, а загальний бюджет становить близько 5,5 мільйонів гривень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.